час знайомити вас із новим гостем, точніше, гостею. Зараз до нас онлайн приєднається лікарка-психіатриня та авторка книжки «Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі і психіатрію» Христина Шалак. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Христина, розкажіть, для кого ця книжка і яка в неї місія? Коли я писала цю книжку, то я хотіла створити її для широкого кола читачів, тобто, щоб вона була цікава не тільки психіатрам, психологам, не тільки пацієнтам чи їхнім родичам, а загалом всім людям, які з тієї чи іншої причини цікавляться темою психіатрії. І тому вона написана в жанрі нонфікшн, тобто це не є класична наукова література, але і не є художня, це література на стику жанрів, тобто це розповіді про реальні історії, про реальні факти, але написані доступною мовою. Тобто всі наукові терміни максимально пояснені, їх не так вже є багато, і вона написана так, щоб справді широке коло читачів могло її прочитати і зрозуміти. І тут я можу перейти вже до місії книжки, бо я так для себе визначала, що основним завданням книжки є розповісти про цю тему для того, щоб її нормалізувати, бо тема психіатрії є дуже такою стигматизованою. І я хотіла, щоб з допомогою цієї розповіді люди, які мають якісь розлади або підозрюють їх в себе, своїх рідних, або вже лікуються, почувалися більш нормальними, прийнятими, не соромилися говорити про те, що вони переживають, і загалом, щоб в суспільстві це було таким менш стигматизованим і було прийнято більше про це говорити відкрито. Доволі цікава назва в книжці. Чому саме така? Це запитання, яке мені ставлять на кожній презентації. Насправді, так. Насправді назва книжки походить від філософського запитання. Це таке питання з галузі метафізики. Чи чути звук дерева, що падає у лісі, якщо нікого немає поруч? І це питання, воно є про те, чи існують якісь речі і явища, якщо вони не мають свідків. Наприклад, з цим деревом, якщо немає вуха, слухового апарату, який би сприйняв звук падіння дерева, то чи існує цей звук? І на це питання, якщо говорити по-філософськи, то можна дуже по-різному відповідати. І воно мені перегукується із темою психіатрії, тому що, знову ж таки, вона дуже замовчувана, попри те, що психічні розлади є поширені, про них говорять мало. І люди, які лікуються, про це не люблять розповідати. Якщо хтось з рідних хворіє, теж про це не говорять. Психіатричні лікарні закриті, інтернати закриті. Тобто щось відбувається, а що більшість людей не знає, і це такий паралельний світ. І тому в цій книжці я хотіла дослідити, як він виглядає насправді, і чи справді існує те, про що ми не знаємо. Чесно кажучи, треба хвилина осмислити назву книжки, сенс закладений туди. А скажіть, хто герої? Можете хоч про когось із них зараз розказати? І чи це реальні герої? Так, герої реальні. Герої тут є і лікарі, психіатри, психологи, і пацієнти стаціонарі, пацієнти амбулаторії, і родичі пацієнтів. Тому що я хотіла так максимально з різних сторін розповісти про цю тему. Я можу, ні, мабуть, я не можу так дуже детально про них розповідати, та тому що чому? Тому що тема така дуже чутлива, особливо якщо говорити про пацієнтів, через те, що має бути збережена конфіденційність. Так? Я так зрозуміла, що ви просто імена там поміняли, так? Так, але так, сама історія хвороби пацієнтів реальна. Так. Так. І коли я збирала ці історії, тобто коли я записувала інтерв'ю, або ці люди самі до мене звертались, бо казали, що хотіли би розповісти, поділитися історією, то я з ними проговорювала, чи вони хочуть залишати своє ім'я, так, чи вони хочуть змінити ім'я. І так само я їм давала потім рукопис на ознайомлення, щоб якщо щось було не окей, щоб вони могли це змінити. І було кілька героїв, які вирішили не міняти імена, там, наприклад, у розділі про депресію,
депресію. Є дівчина, яка хворіла на депресію кілька років, і вона про це відкрито розповідає. Я там даю посилання на блог, в якому вона дає інтерв'ю і розповідає про цей свій досвід депресії. Так? Тобто такі історії – це ті історії, про які можна більш так відкрито говорити. Про інші тут є більше тої теми конфіденційності, і треба бути такою дуже обережною для того, щоб не зачепити героїв та авторів тих історій. Скільки років ви збирали ці матеріали? Ви їх збирали у психіатричних лікарнях? Чи це була якась одна лікарня? Я збирала і в психіатричних лікарнях, і збирала також, там є історії з громадської організації, яка допомагає людям з психічними розладами, там є історії з центру для українських біженців в Польщі, де я працювала, коли почалася війна, там є історії, які знайшли мене самі, тобто це історії людей, які до мене самі звернулися, сказали, що хочуть поділитися, коли дізналися, що я пишу таку книжку. Тобто географія, вона така досить широка, і так само в часі написання розкидане, бо я почала робити перші нотатки ще коли навчалася в інтернатурі, а це було ще років 7 тому, так, і просто я не писала постійно, так? А так більш активно я писала її вже в 22-му році, коли видавництво було сказало, що воно зацікавлено в такій книзі, і тоді вже більше ретельно почала збирати ці історії. В 22-му? Але так, якщо... Так. Це так, коли так. Почалося повномасштабне вторгнення? Так. Тобі не почулося? Продовжуйте. Як вам це вдалося? За сильна жінка. Війни. Психолог. Дякую. Ну, насправді, коли почалася війна, то в мене, бо я ж писала книжку і до того, але коли почалася війна, то в мене була така думка про те, що зараз ця книжка нікому не буде потрібна, що, в принципі, ніхто не буде ні видавати книжок, ні читати, а якщо й будуть видавати книжки, то тільки про війну. Але проходили місяці, і так сталося, що я познайомилася із представницею видавництва «Лабораторія», дала почитати якісь свої тексти, і вона сказала, що видавництво зацікавлено в цій книзі, і вони хочуть її видати. І тоді я зрозуміла, що ні, що, по-перше, книжки далі видаються, по-друге, різні теми є цікаві, і, ну, і далі я її писала, так, тобто в перервах між роботою, війною, та переживання війни і всім іншим. Христина, а чи змінилася кількість, можливо, я не знаю, як правильно сказати, синдромів, захворювання у людей від початку повномасштабного війни? У вас ж був досвід написання книжки до війни, правильно, у мирні часи більш-менш, до повномасштабного вторгнення, і вже під час повномасштабного. Яка є зміна, чи, можливо, динаміка збільшилася, і з якими діагнозами найчастіше люди зверталися в психіатричні лікарні? Тут я не можу бути до кінця об'єктивною, тому що до війни я більше працювала в стаціонарі, після війни я почала працювати в приватній практиці, та, і це зовсім інша категорія пацієнтів. Але так, на загал, то яку динаміку я відстежую, це те, що коли війна тільки-тільки почалася, то багато людей, які мали якісь розлади, вони мали таку ремісію на фоні стресу. Так? Тобто вони мобілізовувалися, і якісь їхні психологічні проблеми вони відходили на другий план. І там перші місяці війни вони могли і не звертатися, і психологічно, не те, що психологічно, але в плані свого розладу, то краще себе почувати. Потім це пішло на спад, і зараз є більше стресових розладів. Це не лише ПТСР, це різні реакції на стрес, гострі реакції на стрес, це якісь тривожні розлади, які виникли після стресових ситуацій, внаслідок травми та депресивні стани. Тобто цього дійсно стало більше. А якщо говорити про психотичні розлади, про шизофренію, то тут стабільно, тобто як було, так і було, та? Але ті, які виникають внаслідок стресу, то їх точно стало більше. А як суспільство має змінити своє ставлення до людей із психічними розладами і захворюваннями? Ну, по-перше, я вважаю, що більше знати про них. І зрозуміло, що якщо людина не цікавиться цією темою, то вона навряд чи буде десь додатково шукати джерела, щоб про це дізнатися. Але для цього і пишуться такі книжки, і для цього ми зараз з вами говоримо, щоб було більше знання і розуміння. Тому що коли є більше знання і розуміння, тоді є менше упереджень і страху.
І, наприклад, якщо говорити про те, що психічні розлади дуже поширені, що вони є дуже різні, спектральні, що психічний розлад не дорівнює агресії, небезпеці, що навпаки, люди, які мають психічні розлади, за статистикою частіше є жертвою насильства, а не самі становить якусь небезпеку для когось. Тобто, якщо про це більше говорити, більше розповідати, показувати, як виглядають лікарні, як відбувається прийом психіатра, то тоді в суспільство це буде спокійніше, легше сприймати. І в ідеалі, як би я це бачила, щоб розлади психіки сприймалися десь на рівні, як і розлади якісь захворювання тіла. Тобто з розумінням того, що це нормально, тому що все може хворіти, і що так само, як і будь-які хвороби тіла, вони можуть бути легкими, можуть бути помірними, можуть бути важкими, тимчасовими, хронічними. Та? І що якщо щось таке є, то можна звернутися по допомогу і її отримати. Тобто, чим більше люди обізнані, тим менше в них ось цих стереотипів нав'язаних, які були раніше нам закладені стосовно так. психічного стану людини. Дякуємо вам. Дякуємо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була лікарка-психіатриня, клінічна психологиня, авторка книжки «Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі, психіатрію» Христина Шалак. Христина, ми вам дуже вдячні за розмову. Дякуємо. Бажаємо гарного дня. Дякую вам. Навзаєм.